Доброго дня, шановні глядачі! Я Тетяна Федорова, і сьогодні до нашої студії завітала начальниця Вараської міської військової адміністрації Людмила Маринина. Людмила Васильівна, доброго дня! Доброго дня! Кілька місяців тому був підписаний меморандум між НЕК «Енергоатом» та військовою адміністрацією. Розкажіть, будь ласка, що вдалося вже зробити за цей час, зокрема, адміністрації з Рівненської АЕС? Співпраця між Рівненською АЕС і військовою адміністрацією, я рахую, що вона розпочата вже давно, ще будучи в районній адміністрації, але дуже приємно те, що вона продовжується. І в першу чергу я хочу дуже подякувати всьому колективу Рівненської атомної електростанції за допомогу нашим військовим, нашим захисникам, яка розпочалася ще з перших днів повномасштабного вторгнення і триває до сьогодні. За ту підтримку кожного працівника, які свої кошти віддають саме на закупівлю необхідного обладнання, квадрокоптерів, тепловізорів, амуніції. І тим самим всі разом допомагаємо і наближаємо перемогу. В рамках співпраці з перших днів, коли розпочали роботу і ми як військова адміністрація, ми вийшли із пропозицією до Рівненської атомної електростанції про те, щоб використати систему оповіщення, яка є від станції по місту для ведення обов'язкової загальнонаціональної хвилини мовчання, щоб було чути і по всьому місту задіяні ваші гучномовці, і щодня ми спільно фактично зробили, і кожного дня о 9-й годині по всьому місті лунає загальна національна хвилина мовчання, а ми разом виходимо на алею до біля міської ради, до на алею героїв. Велика подяка ще хочеться мені сказати, це теж я рахую, що є одним із напрямків роботи. Сьогодні підтримка саме вшанування, гідного вшанування наших героїв. Знаємо, що саме на Рівненській атомній електростанції, і це переконуємося щоразу, колектив духового оркестру працює саме працівники атомної станції. Дійсно, вже о третій рік підряд і йдуть безкоштовно, виконують роль супроводу гідного вшанування наших героїв. Всі ми знаємо, що ракетні удари не припиняються, і ворогом була зруйнована інфраструктура Харківської області. Була оголошена президентом нас акція «Підтримай Харківщину». І от ми саме звернулися, військова адміністрація звернулася за допомогою до Рівненської атомної електростанції, щоб підтримати цю ініціативу «Допоможи Харкову». І теж ви відгукнулися всі разом, допомогли зібрати кошти і закупили генератори, які були передані Харківщині. Дуже вам дякуємо. І це майже на 1 мільйон гривень. Хочу сказати, що от мені дуже подобається, що от ми кожного тижня зустрічаємося з керівництвом атомної електростанції, обговорюємо безпекову ситуацію, роботу самої Рівненської АЕС, роботу енергоблоків, які потрібно зробити з нашого боку заходи стосовно зміцнення якихось оборонних позицій, рубежів, налагодити якусь більш можливу взаємодію із військовими підрозділами в цьому плані. Крім того, є постійна допомога саме і в облаштуванні позицій, і покращенню саме і матеріального забезпечення військових наших, які знаходяться сьогодні навколо Рівненської АЕС. Ми продовжуємо нарощувати позиції, фортифікаційні споруди, десь щось переобладнуємо, десь нарощуємо, десь уже змінюємо, проводиться якась реконструкція, ремонти. Тому всі сили закладаємо для того, щоб все-таки покращити, зміцнити, наростити. Скільки людей працює у Вараській міській військовій адміністрації? На сьогодні працює у Вараській військовій адміністрації 15 чоловік, хоча штатним розписом передбачено 19. Насправді колектив наш невеликий і ми не працюємо над тим, що збільшувати кількість працівників. Ми маємо працювати в взаємодії з виконавчими органами міської ради в зв'язку з тим, що повноваження, які стосуються нас, військової адміністрації, всі прописані, ще раз нагадаю, статтею 15 закону про правовий режим воєнного стану. Це 47 повноважень різного напрямку. І крім того, всі делеговані повноваження, які були у виконавчих органах міської ради по закону про місцеве самоврядування, це наші повноваження. Працюємо разом, хотілося б кращої співпраці.
Вараська міська військова адміністрація є розпорядником коштів. Розкажіть, будь ласка, як відбувається цей розподіл, як приймаються рішення? Ну, я вам хочу сказати, по-перше, що Вараська міська військова адміністрація, ми чітко працюємо по закону про режим воєнного стану, відповідно до статті 15. І одним із пунктів даної статті це є аналіз використання і раціональне використання коштів, і в тому числі їх розподіл. Відповідно до потреб громади, нам виконавчі органи місцевого самоврядування надають клопотання з пропозиціями. Ми переглядаємо, приймаємо накази. Сьогодні питання саме по розподілу бюджету – це є повноваження військової адміністрації, тобто не виноситься на сесію, а ми самі приймаємо рішення. Але коли міська рада або виконавчий комітет подають нам свої клопотання, це не означає, що всі потреби будуть розглянуті і затверджені. Сьогодні ми, військова адміністрація, за рішенням військового командування створена для саме створення безпечних умов, для вирішення питань обороноздатності в першу чергу, для допомоги військовим підрозділам, силам безпеки і оборони. Коли створилася військова адміністрація, це вже був кінець лютого, від 20 лютого був указ президента, ми приступили до роботи 23 лютого. Станом на кінець лютого у міській раді був зареєстрований проєкт змін до бюджету. Від 16 лютого і ще потім з різними пропозиціями. І якби відбулася сесія, якби проголосували депутатами, то ті пропозиції, які подавала міська рада, залишилося б у бюджеті 6 мільйонів гривень нерозподілених, це 3 мільйони вільних залишків і 3 мільйони резервного фонду. В зв'язку з тим, що створена військова адміністрація, нам вдалося все-таки це зупинити. І розподіл сьогодні проходить по принципу, тому в першу чергу даються на сили безпеки, оборони, військовим частинам. Другі критичні питання, які стосуються життєдіяльності громади. І в першу чергу ми звертаємо всіх увагу на те, що всі кошти не будуть використані. Для нас дуже важливо сьогодні зберегти резервний фонд на випадок надзвичайних ситуацій. От на сьогодні резервний фонд є 42 мільйони, і ми вважаємо, що він має бути поки що збереженим, адже сьогодні тільки ще навіть не середина року, і дуже важливо мати запас коштів, резерв для на випадок всяких незвичайних ситуацій. Якщо аналізувати бюджет, то по клопотаннях, по листах військових сил, представників сил оборони і безпеки, які б надходили на військову адміністрацію, сьогодні розподілено більше ніж 29 мільйонів субвенцій на допомогу нашим захисникам, нашим представникам поліції, сил безпеки, різним підрозділам. Це і на допомогу на будівництво укріплень, фортифікаційних споруд, в першу чергу. Крім того, якщо аналізувати бюджет громади, якщо ми вже зачепили, то при розподілі саме ми звертаємо увагу на те, що фактично бюджет громади був прийнятий в кінці грудня міською радою і закладені були кошти. Але дуже чомусь дивно, що на дуже багато є незавершених робіт, на які кошти навіть не планувалися використовувати. Дуже багато. Є укладені договори, а при цьому не розподілялися кошти, ще не закладалися, не розподілялися в кінці року на цей рік. І є дуже цікава ще річ, яка, от проаналізувавши саме видатки і доходи, і клопотання, які надають різні розпорядники нижчого рівня, департаменти, управління, виявили таку одну тенденцію. Я вам наведу приклад. Коли звертаються, наприклад, за розподілом коштів, і на сьогодні є дійсно клопотань більше, ніж 100 мільйонів, а я вам назвала, які цифри вже в нас є. І от, наприклад, в нас є ще одне із повноважень – приймати програми, зміни до програм. І на сьогодні я вважаю, що недоцільно використовувати кошти на придбання сміттєвозів, на придбання катка для асфальтоукладання, потім на придбання дорожніх знаків на 6 мільйонів. Я вважаю, що це можна зробити буде після вже нашої перемоги, і це не першочергові наші завдання. Тому при аналізі саме бюджету, при аналізі прийнятих рішень,
нам вдалося повернути 31 мільйон уже в бюджет громади. З них це заплановані кошти майже 9 мільйонів на придбання сміттєвоза. Ми вважаємо, що все-таки сміттєвози вже є куплені ще минулого року, а це великий сміттєвоз саме для підземних контейнерів, можна купити і потім. Провівши аналіз бюджетних асигнувань саме по управлінню освіти, виявлена була дуже цікава річ, що на початку саме закладено коштів на управління освіти, саме на реалізацію програм, які фінансуються з місцевого бюджету. Це надання загальної і середньої освіти закладами загальної і середньої освіти та дошкільної освіти за рахунок бюджету місцевої громади. Було збільшення асигнування на 50 мільйонів порівняно з минулим роком. І якщо навіть аналізувати зріст зарплат, це 16,7%, то кошти, які закладені порівняні з минулим роком, це майже 47%. Ну і коли от побачили саме закладені кошти, чому така велика сума, проаналізували потім стан виконання бюджету за 4 місяці, саме по всіх статтях, то виявляється, що це просто закладені гроші для того, щоб потім перерозподіляти. Це наша думка, і я впевнена, що це так. Адже станом на 1 травня невикористаних коштів по управлінню освіти, по всіх заходах, саме за рахунок місцевого бюджету, бо ще є освітня субвенція, було невикористаних 29 мільйонів. Це про щось говорить. І коли аналізуємо саме надання, наприклад, кошторисних призначень закладам освіти, то сьогодні ми вже знаємо, виявляємо, що, наприклад, немає коштів на оренду тих же ж нас Палацу культури. Хоча кошти передбачені міською радою, ну, сесією проголосовано про те, щоб на послуги, наприклад, на позагальноосвітніх навчальних закладах виділено 6 мільйонів, більше ніж 6 мільйонів, по закладах дошкільної освіти виділено більше ніж 2,5 мільйони. Це говоримо про різні послуги, але в тому числі я вважаю, що і на оренду теж можна брати кошти. Тим більше це кошти громади, кошти в тому числі і Рівненської атомної електростанції, адже це ПДФО сплачене працівниками, і яке йде в бюджет громади. Тому я вважаю, що це можна використовувати раціонально, доцільно. Потім перерозподілили в травні місяці кошт 19 з лишнім мільйонів із цих 29 і перерозподілили саме на заклади, саме заклади освіти. Ми знаємо, що великою проблемою є у Вараші будівництво укриттів, те, що у багатьох закладах освіти немає своїх протирадіаційних укриттів, найпростіших укриттів, що працюють за договорами про використання укриттів інших закладів. І от точно знаємо, що є проблема, і до нас зверталися батьки, в тому числі, із дошкільного закладу номер 6. Міською радою минулого року укладений договір на розроблення проєктно-кошторисної документації на будівництво самого укриття. На сьогодні ще цей проєкт не завершений, не до кінця не дороблений, але дуже цікава річ, коли, поспілкувавшись з проєктантом, виявили те, що вартість самого будівництва укриття має бути 80 мільйонів. Це дуже велика сума, і я рахую, що сьогодні ми маємо працювати над тим, щоб знайти інші якісь альтернативи, крім того, що це не завершене будівництво, ну, не завершене навіть розроблення самого ПКД. І знаємо, що технічне завдання дане набагато вищу потужність, ніж є наявних дітей. От. І коли розподіли 19 мільйонів, з них 12 перерозподілили саме на будівництво протирадіаційного укриття в дошкільному закладі номер 6 і 5 мільйонів на проведення капітального ремонту покрівлі в Собіщицькому ліцеї. Стосовно покрівлі Собіщицького ліцею, я теж хочу звернути увагу, що є уже розроблене ПКД. І коли в нас є робоча група, створена з працівників нашої адміністрації, долучені туди депутати, які виявили бажання, бо ми на сесії обговорили дане питання, що не хотіли б, а на вимогу навіть Рівненської обласної військової адміністрації є створена група «Прозорість і підзвітність». І ми зробили теж таку групу з метою, щоб проаналізувати всі видатки, раціонально використовувати, бачити економію,
є, щоб потім все-таки ті кошти зекономні залучати на інші об'єкти. Ну і кошти дійсно по бюджетному кодексу на 2024 рік чітко передбачені, що вільні залишки коштів розподіляються. Це маємо, можемо використовувати на допомогу нашим військовим частинам, на підтримку сил оборони і безпеки і на створення безпечних умов життєдіяльності всіх жителів громад. Днями за ініціативи генерального директора Рівненської АЕС відбулась зустріч адміністрації станції, депутатів, також Вареської міської військової адміністрації. Які важливі питання вдалося розглянути, підняти? Я вважаю, що питання, які були підняті, актуальні, про співпрацю, про вирішення актуальних проблем і на майбутнє. Це і будівництво 5-го енергоблоку разом із перспективою, разом з плануванням якихось додаткових соціальних об'єктів. І навіть от особисто мною була внесена пропозиція про те, що дійсно це дуже важливо, це нарощення сьогодні взагалі потужності і атомної станції нашої, і інших атомних станцій. Це наша енергетична безпека, це наша енергетична незалежність. І ми всі маємо сприяти цьому. Ну і поряд з тим, коли буде будуватися 5-й енергоблок, ми маємо розуміти, що це збільшення буде робочих місць, ми теж в цьому зацікавлені, бо сьогодні, особливо в селах, люди не мають роботи. І навіть у Вараші ми знаємо, що велика кількість людей, яка вже потребує робочої зайнятості і гідної оплати праці. Поряд з тим потрібно будувати житло і для працівників, які будуть будувати енергоблок, і для тих, хто працює на станції. І знову ж сьогодні ми говоримо про те, що нашим військовим потрібно житло. І сьогодні, аналізуючи стан нашої поліклініки, саме центру ПМСД, хотілося б мати хороші умови не в пристосованому приміщенні, відповідно в медичному закладі. І якщо буде більше збільшуватися кількість населення самого Вараша, то це зрозуміло, що потрібно нам це робити. Крім того, реабілітаційні центри, ми вже зараз бачимо, що вони є необхідністю. І якщо в нашій лікарні є відкрите відділення реабілітації, то воно вже сьогодні переповнене, і запитів є дуже багато на те, щоб надавати реабілітаційні послуги. Працюємо спільно з атомною електростанцією, але саме по співпраці з вашим профілакторієм. Особисто я спілкувалася із головним лікарем. Ми розробили дорожню карту з Павлом Івановичем, як саме наші захисники, наші військові із Вараша, з Вараської громади, можуть отримати допомогу саме в профілакторії. Це теж великий плюс. Це взаємодія, це надання, знову ж, і теплопостачання, послуг теплопостачання в місто. Це різні ваші соціальні об'єкти, де дітки беруть участь, і дітки, і дорослі приймають участь. Наступне питання щодо соціального захисту родин загиблих. От яку підтримку можуть мати рідні захисників? Це дуже важливе питання на сьогодні. І я вам хочу сказати, у міській раді прийняті, фактично в громаді є прийняті програми на підтримку захисників і захисниці. І в цій саме програмі є ще й передбачені заходи на підтримку родин загиблих. Це, не буду перераховувати всі заходи, але це і допомога самим родинам. І грошова матеріальна допомога мамам, діткам. Це і фактично допомога на облаштування самих пам'ятників, на гідного вшанування. Далі є до Дня матері, до Дня батька. Це і надання послуг по зубопротезуванню. Це ще всі програми фактично були до нас уже затверджені. Єдине, що сьогодні ми вносимо зміни по збільшенню коштів, по якомусь перерозподілу, але в даних програмах жодного не було заходу по родинам без вісті зниклих родин. Сьогодні ми ініціюємо ці зміни. Ще одне питання, яке вже піднято нами, це облаштування Алеї Героїв. Алея Героїв відведена саме на кладовищі в Старій Рафалівці, але дуже хочеться трошки її удосконалити. Я все ж таки підготувала ще одне питання, з вашого дозволу. Продовжу, так як ми говоримо про Україну, про її майбутнє, так і про майбутнє покоління – це наші діти. Все ж таки містян цікаве, ще таке питання у соцмережах прозвучало щодо дошкільних закладів. Так. Певно, ви читали, бачили. Прокоментуйте, будь ласка.
До нас надійшов проєкт розпорядження, проєкт рішення, точніше, про затвердження мережі дошкільних закладів на 2024-2025 навчальний рік. І коли ми проаналізували даний проєкт, то виїхали в навчальні заклади, попросили інформацію про відвідуваність і наповненість дошкільних груп, проаналізували законодавчі норми і правила. І листом Міністерства освіти в 2022 році надані рекомендації про те, що для того, щоб забезпечити безпечні умови перебування вихованцям дошкільних закладів, з метою збереження ж в першу чергу їх здоров'я, в тому числі ментального, пропонується ввести в кожному дитячому садочку додаткову одиницю вихователя і помічника вихователя, або зменшити наповнюваність дошкільних груп. На сьогодні, проаналізувавши ті нормативи, які пропонуються Міністерством освіти, виявляється, що можна не скорочувати групи, просто зменшувати нормативи наповнюваності групи дошкільного закладу. І коли проаналізували, так, зменшення йде самої кількості дітей, але це сьогодні тільки це як рекомендоване, як прогнозоване, а ми не знаємо, що може бути на 1 вересня. Тому ми не затверджуємо зменшення кількості груп і не підтримуємо скорочення педагогічних працівників. А ми маємо сприяти, навпаки, робити все для того, щоб надавати якісну, доступну і при тому зберігаючи безпечні умови перебування всіх учасників навчально-виховного процесу. Ну і наостанок такого ще характеру. У нас є багато військовозобов'язаних і, відповідно, у них є свої обов'язки, зобов'язання. Можливо, є до них якісь звернення, поради, рекомендації? Хочеться звернутися з проханням все-таки всім звернутися до всіх районних центрів комплектування і поновити свої військово-облікові дані. В першу чергу це мають бути зацікавлені самі військовозобов'язані. І не забуваємо все-таки про те, що війна триває. Наші захисники, які на передовій потребують сьогодні ротації, заміни. І якщо ми всі разом не будемо над цим працювати, то перемога буде далі. А ми сьогодні всі зацікавлені, щоб вона стала ближче, щоб Україна нарешті здобула перемогу, наші захисники повернулися живими, здоровими, і Україна далі жила вільною і незалежною державою. Дякую вам, Людмила Васильівна, що до нас завітали, що надали відповіді на всі наші запитання. Вам, шановні глядачі, нагадую, що гостем нашої студії була начальниця Вараської міської військової адміністрації Людмила Мариніна. До побачення.